Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Ним чином почнемо зводи, тому що ця тема, на жаль, актуальна. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» у нашій студії. Володимир, вітаю. Дякую, добрий, що знайшли час. Погода. Це перша причина. Для початку, які наслідки для енергосистеми вчорашнього і сьогоднішнього циклонів? І чи довелося знову імпортувати електроенергію? Ну, почалося з того, що у нас був по київському енерговузлу і взагалі по Києву величезний обстріл дронами. В ніч з п'ятниці на суботу. Я просто питаю про погоду, бо це вже дрони ви вже коментували. Дрони вже коментували. Після того у нас була дуже складна ситуація в Одеському енерговузлі. Вона й досі залишається складною. Зараз шторм дістався також у Києва. Ну, природно, що є багато відключень, пов'язаних з сильним вітром, з ожеледицею, з завірюхою. В Одеській області одну з наших опор, досить таку потужну 20-метрову сталеву конструкцію, просто поламало навпіл. І ми навіть постали фотографію цієї опори. Декілька магістральних ліній відключалися в Одеському енерговузлі. І дуже багато ліній наших колег з обленерго. Зараз вже частково ці лінії включаються. Станом на зараз вже 600 населених пунктів заживили. Станом на ранок їх, тих, в яких не було енергопостачання, було порядка 2000. І, ну, і зараз тобто ця робота 1400 залишається. Зараз робота ця ще продовжується. І як тільки є можливість, як тільки погода дає змогу, звичайно, що ремонтні бригади одразу вирушають на місце поломки. Треба ще розуміти, що при сильному вітрі навіть спецтехніка не може працювати, наприклад, вишкою, якщо підняти на вишці людей, щоб лагодити там опори, опресовувати проводи, міняти ізолятори, вишка просто перевертається. Тобто при такому сильному шквальному вітрі, який спостерігався от в суботу, в неділю, там, сьогодні, навіть роботи іноді проводити фізично неможливо. З цим пов'язано багато складностей за останні дні. Але в цілому ситуація є контрольована. Єдине, що ремонтні бригади можуть вирушати тільки коли розгрібуться трошки там перемети і стабілізується ситуація з поривами вітру. Коли ДСНС розчистить дорогу, щоб доїхати? Ну, приблизно так. Але ви про імпорт нічого не сказали. Не було імпорту? Імпорт був досить в обмежених кількостях. Справа в тому, що на вихідних споживання завжди падає. І тому імпорт набагато менш актуальний під час вихідних, ніж під час робочого тижня. От на минулому тижні у нас були досить низькі температури, як для листопада, і була потреба у великих обсягах імпорту. Імпорт комерційний сам по собі був недостатній, і нам, як оператору енергосистеми, довелося підстрахувати наші українські електростанції і імпорт, ну, скажімо, взяти аварійну допомогу від наших сусідів для того, щоб збалансувати енергосистему. Те, чого не вистачало, взяли в сусідніх країнах. Але поясніть цей феномен, будь ласка, пане Володимире. Чому минулого тижня, ну там мінус 6 була пікова мінусова температура, не було ні вітру, ні оцього налипання мокрого снігу на високовольтній лінії, і ми брали багато імпорту, а вчора, коли було і мінус 6, і більше, і вітер страшний, сильний, але не імпорту, ви кажете, було мало, дуже мало. Вихідний день набагато менше споживання при тих самих температурах, що в робочий день, це перше. Сам по собі вітер і налипання мокрого снігу не збільшують споживання. Вони збільшують навантаження на мережі, ну, тобто мережі можуть не витримати, там можуть бути обриви проводів, але обсяг споживання, він в основному залежить від того, чи це робочий день, чи вихідний, і яка температура навколишнього середовища. Отже, в мінус 6 в робочий день споживання набагато вище, ніж, наприклад, в неділю. Це перше. А друге, ну, власне, як я вже сказав, нам довелося брати навіть не тільки імпорт, а й аварійну допомогу, тому що імпорту самого по собі не вистачало. Але ж на минулому тижні наші генеруючі потужності, наші електростанції взяли таку планку виробництва, яку вони, наприклад, не демонстрували протягом минулого зимового сезону, коли було дуже багато пошкодженої генерації, було багато відключень споживачів, ви пам'ятаєте. От на минулому тижні ми змогли покрити такий обсяг споживання, якого минулої зими нам покривати ще не доводилося. Ще раз,
минулого тижня українська енергосистема виробляла більше електроенергії, потужності ніж в зимою 22-23. Так. Так? А як таке можливо? Ну, тому що зимою 22-23 генерація була сильно пошкоджена, і просто не було стільки генеруючих потужностей під рукою, щоб можна було виробляти. А, тобто у людей просто не було електрики, і ми не знали, що... Були відключення споживачів, і ми просто не досягали таких значень споживання, як на минулому тижні. Ну, і плюс є ж фактор тепер ще повернутого Херсона, частини Херсонської області, без Харківщини. Тобто збільшилося споживання, а генерація... Не дуже. А генерація відновилася частково після тих обстрілів. І, відповідно, у нас зараз, скажімо так, в енергосистемі є більше доступної генерації, ніж в листопаді минулого року, коли обстріли були в самому розпалі. Ми імпортуємо в критичні моменти, а комусь допомагаємо? Є такі можливості у нас? Час від часу так. От, наприклад, нещодавно, протягом декількох годин, ми надали аварійну допомогу нашим колегам з Польщі, коли у них там ситуативно не вистачало потужності в енергосистемі, а в Україні проблем таких не було, і ми трошки допомогли їм збалансувати їхню енергосистему. Це ж дорога з таким зустрічним рухом. Допомагають іноді нам, от на минулому тижні. Коли ми можемо, мусимо допомагати також сусідам. Тобто минулого тижня і ми сусідам допомагали, так? Так. Ну, нещодавно, буквально. Ну, тобто ми почуваємося так... Впевнено, в європейській енергосистемі. Прекрасно. А чи можна сказати, що цей минулий тиждень був таким краш-тестом для української енергосистеми перед зимою повноцінною? Не те, щоб краш-тестом, це був такий екзамен певний, який енергосистема здала, хоч і були складності, як ми комунікували, але тим не менше вдалося збалансувати енергосистему без якихось там відключень споживачів, введення якихось графіків обмеження електроспоживання. Як я вже сказав, рівні споживання були досить високі. І те, що українська генерація разом з імпортом, там, частково з аварійною допомогою, тим не менше ми цей бар'єр пройшли. Це хороший знак. І, звичайно, в минулому році такі рівні споживання енергосистема покрити просто би не змогла. Тобто це наслідок відновлення нашої енергосистеми. Ну і скажу пару слів про те, що сама транспортна мережа, якою управляє «Укренерго», не має ніяких зараз вузьких місць, окрім тих регіонів, які постраждали від негоди. Тому, в принципі, електрика в усі регіони доставляється по магістральній мережі «Укренерго» без обмежень. Це теж наслідок певної підготовки, як ви розумієте. Так, ну, ми вивчили урок минулої зими, але схоже на те, що росіяни теж вчаться на своїх помилках. І оця остання атака, 75 шахедів, це ж була наймасовіша, якщо я правильно пам'ятаю, атака шахедів, вони їх накопичували. І вже кілька місяців не було масованих ракетних атак. Ми, звичайно, віримо в нашу протиповітряну оборону, але треба ж розуміти реальності. Як ви оцінюєте нашу здатність кілька поспіль хвиль таких атак витримати? Ну, я вважаю, що ця здатність є вищою, ніж в минулому році, тому що, по-перше, дійсно, у нас набагато щільніша протиповітряна оборона, і той результат, який продемонстрували хлопці під час останньої атаки масованої шахедами, він просто неймовірний. Друге, у нас все-таки сильніший інженерний захист наших об'єктів, і в цьому плані ми теж непогано готові, краще, ніж в минулому році, тому що цей час ми використали для того, щоб посилити так званий пасивний захист. Тому навіть якщо будуть якісь масовані там атаки ракетами, я все-таки сподіваюся, що наслідки будуть не такі вже руйнівні, як в минулому році. Хоча, безумовно, ризики є величезні, і всі мусимо бути готові. І сили ППО, і енергетики, і місцева влада, яка забезпечує критичну інфраструктуру, там, системи тепловодопостачання, лікарні, автономними джерелами живлення. Ну і, звичайно, на рівні громадян ми теж, я впевнений, набагато краще готові, ніж перед минулим опалювальним сезоном. Коли ми ще не знали, що таке взагалі масовані атаки на енергосистему. Але економити в будь-якому випадку треба. Цей заклик залишається актуальним. Зараз бачите, цей тиждень і особливо наступний тиждень очікується досить низькі температури навколишнього середовища. Це значить, що споживання буде зростати. І це додаткове навантаження на енергосистему. Економія електроенергії, ощадливе ставлення до споживання як на рівні домогосподарств, так і на рівні підприємств –
Це прекрасний внесок в нашу спільну енергетичну перемогу над ворогом. Є ще один момент, який я коротко хотів з вами обговорити, пане Володимире. Тут днями ми тішилися нашим відповідям росіянам. В Тулі зникало світло, там під станції, під Москвою зникало світло. Ну, ви ж знаєте, що це не ми. Ні, це не ми, безперечно. Так. Але я пам'ятаю, що минулого року говорили про те, що росіяни чітко б'ють по якраз больових точках енергосистеми. Тобто больова точка – це не обов'язково найбільша точка. Це просто больова. Так. А в Україні, на вашу думку, гіпотетично, є спеціалісти, які розуміються на російській енергосистемі? Як там функціонує, що де, і де їхні больові точки? Ви знаєте, ті люди, які мають справу з управлінням енергосистемою в цілому, які розуміють, як вона побудована, як вона функціонує, для них визначити такі больові точки для будь-якої енергосистеми, в тому числі для російської, великої складності немає. І, безумовно, в Україні такі спеціалісти можуть бути. Гіпотетично ми припускаємо, що є. Гіпотетично припускаємо, що так. Прекрасно. І останнє коротке питання. Ви недавно в одному з інтерв'ю сказали, що заборгованість між учасниками енергоринку українського становить близько 60 мільярдів гривень. Це величезна сума. Вона якось впливає на здатність, на вашу здатність забезпечувати стабільність енергосистеми української? Ну, бачите, оті борги, які є перед нами, 60 мільярдів гривень, ми боргуємо, в свою чергу, іншим учасникам ринку 50 мільярдів, трохи менше, тому що ми все-таки залучали фінансування для погашення боргів, в тому числі від іноземних донорів. Але, тим не менше, приблизно 80% від того обороту, від того доходу, який збирає «Укренерго», ми збираємо і витрачаємо не на себе, як на компанію, не на ремонти і зарплати, а це так зване суспільне навантаження. Це гроші, які ми збираємо від одних учасників ринку для того, щоб передати іншим. І коли боргують нам, відповідно, хтось з іншої сторони від нас ці гроші недоотримує. І ці хтось – це, як правило, електростанції, які виробляють електрику для енергосистеми, допомагають їй збалансувати, коли треба підняти потужність виробництва. І, звичайно, це дуже сильно заважає не тільки готуватись до опалювального сезону, а й взагалі працювати в таких умовах постійного фінансового дефіциту. І ми давно говоримо про те, що ринок електроенергії, він не існує у відриві від фізичного світу. Він, на жаль, впливає на фізичний світ, в якому працюють реальні електростанції, реальні енергооб'єкти. А фізичний світ впливає на енергооб'єкти. Саме так. Тому вирішення боргової проблеми, принаймні для того, щоб борги припинили накопичуватись, дуже важливо, щоб стабілізувати ситуацію і з ремонтами, і з накопиченнями палива, не тільки там в найближчі там тижні, місяці на зиму, а в принципі в якійсь більш-менш там довгостроковій перспективі. Дякую, пане Володимире, що поділилися думками. Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго», був нашим гостем розмовної студії.